І сьогодні продовжили рятувальну операцію з Маріуполя за допомоги Організації Об'єднаних Націй, Міжнародного комітету Червоного Хреста. Люди на шляху до безпечної території. Вже більше 150 людей з Азовсталі і ще більше 300 людей з самого Маріуполя і околиць, які цього тижня вийшли гуманітарним коридором, отримують. Наразі російські обстріли і штурм Азовсталі не припиняються, але ще потрібно вивезти звідти цивільних, жінок вивезти, дітей, багато дітей, які там залишились. Просто уявіть, це пекло, а там діти. Більше 2 місяців постійних обстрілів, бомбардувань, постійної смерті поруч.